Галерея, но презентация мы покажем. Их добрый день. Це ми забудували для того, щоб окремо... Скажіть, а де були кардіоцентр? Кардіоцентр? А, в самому кардіоцентр? Ми вийдемо на вулиці і самому покажемо. За 100 роботу. Там пустирі, то було дуже перевірно. Ну, тобто це все було спочатку 1 вересня 2016 року. І фактично в кінці грудня закінчили нормальні будівельні роботи. І далі відбувалося Персонал сюди Персонал окремо заходить, має бути два маршрути різних.